Сейчас він прийде, він. А якщо ні. Якщо в цілому, то не можна це все вирівняти, сказати, що це однаково. Там гірше, там краще, як, наскільки я знаю. Якщо сьогодні вночі обстріляли Васильки, якщо ви знаєте, ГСМ, це ж усе все. Ну, це такі точкові удари, викидають ДРГ, десантників десь в полі, малими групами спеціалістів, які хочуть розширити плацдарм для вторгнення основних сил. Допомога люба поможе зараз іменно люба малість, що зброєю, що людьми, технікою, ну, любим. Всім спасіба взагалі. Помагають люди іменно згуртовані, зібралися. Що мені ще подобається, що люди згуртовані, зібралися блокпости своїм, свою техніку, не жаліють нічого. Thanks for watching Bloomberg Quick Take Now. Subscribe to our channel to see the biggest stories the moment they happen from around the world. And tune in to our 24/7 live stream for global news coverage, interviews, deep dives, shows, and documentaries on the stories you care about most.